В регіональному управлінні морської охорони запроваджено програму «Основи корабельної служби». Це спеціальні курси до підготовки військовослужбовців, які не мають досвіду служби в підрозділах морської охорони. Наша програма передбачає підготовку офіцерів, які мають багатий досвід служби в прикордонної, але не знають специфіки морської служби, тому що сьогодні в Україні нема такого навчального закладу, який би готував офіцерів саме для морської охорони, і моряками-прикордонниками стають безпосередньо під час проходження служби. На базі навчального центру морської охорони, що дислокується в Ізмаїлі, офіцери та старші офіцери, начальники відділів та служб, а також структурних підрозділів РУМО в інтенсивному режимі проходили базовий набір лекцій та практикумів з вивчення основ безпеки плавання корабля. Крім цього, освоювали зброю та технічні засоби, тактику дії кораблів, організацію їх взаємодії при виконанні завдань з охорони кордону, теорію будови та живучості корабля. В'язали морські вузли, вибиралися із задимленого відсіку, закладали пробоїну, прокладали курс, виявляли ціль, тобто повною мірою відчули на собі всі принади повсякденного життя екіпажу корабля. Офіцери, які на сьогодні проходять службу в регіональному управлінні і не всі мають досвід такої служби, пройшли ці спеціалізовані курси для того, щоб ознайомитись, проникнутись, зрозуміти, що відбувається на кораблі, коли він виконує поставлені перед ним завдання з охорони державного кордону, як необхідно боротися за живучість корабля, як необхідно реагувати в будь-якої критичної ситуації, яка може скластися під час виконання службових завдань, і як треба вміти бути єдиним колективом. Понад 30 військовослужбовців, серед яких троє жінок, вже пройшли курс у першому потоці. Наступний потік буде сформований у травні, а сама практика занурення у морську специфіку новопризначеного персоналу буде реалізовуватись на постійній основі. Взагалі цю програму прийнято рішення поставити на постійну основу, тобто якщо до управління будуть приходити фахівці, не знайомі з морською справою, вони будуть мати змогу зануритись в нашу справу, зануритись, пройти цю службу і потім служити вже відчуваючи в собі моряка. Наталя Гаврилова для програми новин. Сюжет підготовлено спільно з прес-службою регіонального управління морської охорони.